Добрий день, до вашої уваги проєкт на тему дослідження впливу різних речовин на ріст рослин. Актуальність цього дослідження є збільшення врожаю за допомогою різноманітних хімічних речовин. А метою цього проєкту є дослідження позитивного та негативного впливу речовин на ріст рослин. Головними методами дослідження були лабораторні та спостереження, а пункти плану дослідження такі: дослідження росту рослин у звичайних умовах, хімічний склад та особливості речовин, дослідження росту рослин під впливом хімічних речовин та висновок про можливості використання хімічних речовин для збільшення врожаю. Дослідження росту рослин у звичайних умовах. Результати дослідження росту рослин у звичайних умовах загалом залежать від доступності до базових потреб, таких як води, світла, поживних речовин та мікроелементів. Але також вони можуть варіюватися в залежності від виду рослин, ґрунту, клімату та інших факторів. Наприклад, яра пшениці зазвичай досягає повної зрілості приблизно за 100-130 днів при оптимальній кількості вологи та достатньому освітленні. Той час, як період вегетації озимої пшениці, триває від 190 до 250 днів. І зліва ви можете бачити графік та план росту нашої пшениці. Хімічний склад та особливості добрив. Існують органічні та неорганічні добрива. Органічні добрива – це високоякісні природні речовини. Вони містять собі необхідну для росту і розвитку рослин кількість поживних речовин. Їх хімічний склад – це органічні сполуки, такі як амінокислоти, білки, вуглеводи, жири. Особливості органічних добрив полягають у тому, що вони діють повільно, але тривало. Тобто це дозволяє поживним речовинам поступово виділятися з ґрунту і забезпечувати необхідні для рослин поживні речовини на протязі тривалого часу. І основні типи органічних добрив – це навоз, мульча та компост. А неорганічні добрива – хімічно синтезовані, містять конкретні елементи. Основні компоненти неорганічних добрив – це азот, фосфор та калій. А особливості неорганічних добрив є висока концентрація поживних речовин. І тому, якщо рослина почне швидко вбирати ці елементи, це може призводити до перевищення потреби рослини в цих окремих елементах, що, звичайно, погано вплине на саму рослину, ґрунт та саме середовище у випадку неправильного використання неорганічного добрива. Дослідження росту рослин під впливом хімічних речовин. При правильному використанні речовин у розумних дозах ми отримаємо позитивний вплив. Це забезпечення необхідного запасу потрібних речовин та мікроелементів для рослин, покращення розвитку кореневої системи, збільшення поживної здатності ґрунту, захист рослин від шкідників та хвороб. І в результаті цього всього ми отримуємо збільшення врожайності. Але важливо розуміти, що негативний вплив різних речовин на ріст рослин може мати серйозні наслідки, такі як забруднення повітря, ґрунту, води та інших джерел навколишнього середовища, знищення корисних мікроорганізмів, що необхідні для родючості ґрунту, відмирання рослин та в результаті зниження якості та кількості врожаю. З цього дослідження ми можемо отримати такий висновок. Отже, використання добрив може позитивно впливати на врожайність рослин. Однак важливо правильно підібрати тип добрива та його кількість. Це можна зробити за допомогою таких дій. Врахувати тип ґрунту, вид рослин, їх умови до поживних речовин, а також кліматичні та інші умови. Оскільки надмірне використання може призвести до негативного впливу на навколишнє середовище та здоров'я рослин, тварин і людей, тому важливо дотримуватися настанов щодо небезпечного використання хімічних речовин та робити все можливе для зменшення їхнього використання за рахунок інших методів живлення рослин. Дякую за увагу.